Спортивний дитячий табір запрацював у Тернополі. Тут відпочивають, оздоровлюються і тренуються дівчатка і хлопці від 5 до 10 років. Сьогодні на заняття прийшли 20 дітей, каже наставник Степан Джигринюк. Табірний день розпочався з розминки. В загальному то ми робимо розминку на різних тренажерах, які їм посильні. Тобто це в основному щось легеньке, без такого складного навантаження. А потім виконуємо різні ігри там, на гнучкість, ловкість, швидкість, спритність. Спортивний дитячий табір організувала чемпіонка світу з пауерліфтингу Лілія Проц. За її словами, зміна триває 10 днів. Діти перебувають тут з 9 до 18 години. У програмі – тренування, заняття з домедичної допомоги, прогулянки, ігри. До обіду у нас завжди є активна частина. Активна частина – це або екскурсія, чи квест у нас є, наприклад, або якісь такі спортивні заняття. І вже пообідали дітки, а після обіду ми стараємося більше давати такої вільного такого часу. У спортивному таборі 20% дітей оздоровлюються безкоштовно. Це дівчатка і хлопчики з багатодітних родин і внутрішньопереміщених осіб. Восьмирічний Данило приїхав з Херсонщини. Хлопчик каже, що вже знайшов тут друзів. Я вирішив приїхати в цей табір, тому що я хочу знайомитись з друзями, грати з ними і веселитися. Мені подобається спортивний табір тим, що тут розважаються гарно на тренажери, на різні площадки, дуже багато різних нових друзів. В цьому таборі я якраз перший раз, мені тут подобається. Ми кожен день гуляємо, граємося, робимо зарядку, граємо ігри, малюємо. Більшість занять проходять на дворі. Під час повітряної тривоги діти разом з наставниками ховаються в укриття. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.